Питання нинішньої ситуації в Україні, а також можливість фінансової підтримки країни обговорили заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий з делегацією Атлантичної ради. Валерій Чалий подякував США за підтримку України у боротьбі за територіальну цілісність держави. Сторони також розглянули умови набрання чинності мирного плану президента України щодо врегулювання збройного конфлікту. Під час зустрічі було обговорено хід імплементації мирного плану президента України з врегулювання ситуації на Донбасі. Валерій Чалий наголосив на необхідності повного виконання всіх його пунктів, включно з припинення вогню, виходом на лінію розмежування, подальшим відведенням військової техніки, забезпеченням надійного контролю за державним кордоном України з метою недопущення незаконного постачання озброєнь та переміщення бойовиків, а також звільнення заручників. Сторони також обговорили формування найбільш оптимальної моделі безпеки для України. На переконання Валерія Чалого, найбільш ефективним на сьогодні інструментом є реформування Збройних сил України шляхом налагодження їхньої взаємосумісності та досягнення стандартів країн НАТО. Окрім того, також було відзначено важливість збільшення фінансової допомоги Україні для стабілізації її економіки та підтримки плану реформ української влади.